Будівництво 3 гуртожитків для військових контрактників на території полку зв'язку у Чернігові планують завершити у червні цього року. Там зможе розміститися 375 людей. Про це ЮА Чернігів розповів виконавець робіт Володимир Баранов. Будівництвом займається київська фірма «Портал Буд», фінансує його Міністерство оборони. На кожен із гуртожитків витратять близько 15 мільйонів гривень. На якому етапі будівництво зараз, бачила Олександра Денисенко. 26-річний Андрій Шульга служить в армії майже 4 роки. Родом він із Семенівського району, у Чернігові винаймає житло. Трошки накладом, по зарплаті йде, бо нині суми дуже великі, комуналка дорога, дуже. Так, крутимося, вертимося потихоньку, чекаємо, коли вже тут построять нам кімнати у гуртожитку, видадуть нам, заселять нас, щоб вже жити нормально вже було. Як трошки зарплату вже на себе тратити, а не також все віддавати. Будівництво 3 гуртожитків для контрактників розпочали у серпні минулого року. Що встигли зробити за цей час, розповідає виконавець робіт Володимир Баранов. Виповнені перегородки, стіни двох етажей. По першій, по третій казармі вже готуємо кришу, тобто дерев'яні конструкції. І в вторая казарма вже зроблені всі перегородки по першому і по второму етажу. І готуємося до відділки. Як тепло, одразу відділка йде у нас. По благоустрою, значить, десь у нас апрель-май, щоб як тільки все підсохне, робимо все благоустройство. Кожен із гуртожитків розрахований на 125 людей. Ось така кімната розрахована на 5 мешканців. У гуртожитках блокова система, в одному блоці 2 кімнати. Окрім цього, тут є 2 туалети та душова. Також у блоках буде по 2 умивальники, на кожному поверсі – кухня, говорить Володимир Баранов. За словами офіцера прес-центру оперативного командування «Північ» Світлани Халімоненко, будівництво гуртожитків фінансує Міністерство оборони. Це реалізація державної програми, яка триває взагалі по всій території України і охоплює всі Збройні сили України. Так як заявляють забудовники, то близько 15 мільйонів обходиться один гуртожиток, але там в залежності від моментів особливостей будівництва. В області будуються ще 8 гуртожитків такого типу – 3 у Гончарівському та 5 у Десні. Завершити будівництво у Чернігові планують у червні цього року. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів.